Перша ракетка України, одеситка Еліна Світоліна, піднялася на четверту сходинку міжнародного тенісного рейтингу. У фіналі підсумкового турніру WTA в Сінгапурі українка у напруженій грі переграла американську тенісистку Слоан Стівенс. Суперниця Світоліною активно почала матч і виграла перші три гейми, після чого зав'язалася боротьба, хід якої нашій тенісистці вдалося переломити у середині другої партії. У вирішальному сеті українка повела 3-0, після чого американка скоротила рахунок до мінімуму 3-2. Але останні три гейми зустрічі залишилися за Еліною Світоліною. Українська тенісистка реалізувала перший же матчбол. Це четвертий титул WTA для українки у поточному сезоні і 13-й у кар'єрі. Одеситка виграла 13 фіналів із 15, в яких брала участь.